З'явилася інформація із посиланнями на бригадних генералів Сполучених Штатів Америки, що наші військові дуже добре впоралися із навчанням на системах Patriot, і їх навіть швидше передадуть Україні, ніж планувалося. Це наскільки вагомо підсилить захист українського неба? І як пошвидше ми їх можемо отримати? Ну, дивіться, я думаю, що графік посунеться в наш бік десь максимум на 1-2 тижні. Ну, наші хлопці, як завжди, здивували і дуже приємно здивували. Це те ж саме було, коли ми освоювали артилерію. Згадайте навчання в Німеччині Панцергаубіца 2000. Німці давали там нам до 2 місяців, ми за 4 тижні вже опанували ці гаубиці. Дивіться, справа в тому, що і залишається питання транспортування. Якщо це буде здійснено літаками, то це займе там декілька діб. 3-4 доби і все буде на місці. Але дивіться, Patriot відкриває нову сторінку в створенні протиракетної оборони України взагалі. Так, один комплекс – це дуже мало. Там 120 кілометрів – це максимум, що можна вижити з цієї пускової установки. І всього-навсього ми перекриваємо там 200-220 кілометрів, ну, в радіусі 120 може збивати. Визначати цілі там до 300 кілометрів, 250-300. Може. Але з кожним наступним комплексом це буде збільшення і щільності системи протиповітряної оборони. На сьогодні ми маємо скільки в перспективі отримати? 3 Петріота і 1 Самп-Ті. Там вже 4 комплекси, кожен по 100 кілометрів, по 200 кілометрів. 100 вправо, 100 вліво, так, ну, образно кажучи. Ось вам вже або 4 великих міста. Можна закрити типу Києва, типу Дніпра, Харкова. Зацитую враження нашого колеги із «Голосу Америки» Остапа Яриша. Він, власне, йому вдалося потрапити на цю тренувальну базу у Сполучених Штатах. І ось що він пише, він цитує також слова в самих американців. «Ми навчились від українців стільки ж, скільки самі їх навчили». Це слова американського військового посадовця. Ось скільки реальних перехоплень повітряних цілей у командира батальйону Сполучених Штатів? Нуль. Скільки таких перехоплень в українського командира? Не знаю точного числа, але точно багато. Ми отримаємо Петріоти, так. Але ми отримаємо також Самп-Ті. Обидві ці установки, ну, принаймні, наскільки я знаю, здатні збивати ті ракети, які ми поки що збивати не можемо. Як може змінитися логіка російських обстрілів, якщо в них взагалі існує якась логіка, розуміючи те, що у нас вже є ось ці установки? Ну, зміняться пріоритети. Вони будуть намагатися вражати цілі там, де немає цих комплексів. А ми реально відкриваємо сторінку з боротьби з балістичними ракетами. Це ракети типу Х-22 з дальністю 600 кілометрів, це ракети «Кінжал» з дальністю там 2,5 тисячі кілометрів. І це, до речі, ракети «Іскандер». Ну, їх вже давно не було і складається враження, що їх, мабуть, або залишилось дуже-дуже мало, або не залишилось взагалі. Також сюди може підпадати і ракети комплексу С-300, якщо вони будуть пускатися в зоні дії цього комплексу. До речі, вони теж наносять нам багато шкоди. Так що ось в такому контексті це відкриває нам нові можливості боротьба з балістичними ракетами. Поки що ми будемо застосовувати об'єктову захист, тобто буде братися якийсь великий об'єкт, ну я вже сказав, це можуть бути великі міста або якісь стратегічні об'єкти. До речі, Самп-Ті – це фактично аналог Петріота. Тільки... Європейський. Да, європейський, це італо-французька розробка, але тактика, технічні характеристики у них абсолютно однакові.